Сьогодні у випуску «Час пік». Блискавка у дворогосподарстві. В Добробратові згоріла надвірна споруда через удар із неба. Дуже сильний удар був, дуже сильний удар такий, що я ще ніколи такий не бачила. Така блискавка, то хоч ми четверта хата далі, але то було дуже страшно. Соковиті вже активно розбирають ціни кавунів на ринку Мукачева. Імпортний кавун ціна висока, то наш кавун зараз значно впала ціна, тому йде або Одеса, або місцеві. 15 липня внаслідок удару ворожого дрону загинув Фабіан Олександр Адальбертович. Як зазначають у Виноградівській міській раді, старший навідник гармати артилерійського взводу Фабіан Олександр 95-го року народження був жителем села Онок. Вічна пам'ять та шана герою. Закарпатські поліцейські заблокували канал контрабанди психотропних речовин на території України. Організатор контрабандної схеми – 57-річний іноземець. Зловмисник самостійно ввозив товар в Україну та в подальшому збував його на території трьох областей – Закарпатської, Київської та Волинської. Оперативники з'ясували час та місце ввезення чергової партії психотропів і затримали зловмисника у Волинській області одразу після перетину ним державного кордону. Із залученням службового собаки в транспортному засобі фігуранта поліцейські виявили прихованим пакунок, в якому знаходилися майже сотня пігулок екстазі. Всі вилучені речовини вже дослідили експерти та у своїх висновках підтвердили, що пігулки містять особливо небезпечну психотропну речовину МДМА, обіг якої заборонено. У селі на Закарпатті камери зафіксували хижака, який зайшов у двір і загриз собаку. Сталося це в селі Порошково на Ужгородщині. Він зайшов прямо на подвір'я до людей і викрав собаку. У Порошкові цей випадок став першим. Досі вовка в селі ніхто не бачив. Однак ще півроку тому аналогічні ситуації були в сусідніх населених пунктах – Зарічеві, Сімері, Сімерках та Буковці. Внаслідок інтенсивних опадів та захаращення русла вийшов із берегів гірський потічок в селі Порошково Ужгородського району. Над ліквідацією наслідків підтоплень працювали рятувальники Перечина. Вони спільно з органами місцевої влади розчистили русло потічка, а також відкачали воду загальним об'ємом 50 кубічних метрів. Крім того, через річні дощі відбулось підняття ґрунтових вод, тож підтопленими опинились два підвальні приміщення одного з комплексів відпочинку у селі Лісарня Мукачівського району. Там також працювали бійці ДСНС, вони відкачали понад 300 кубічних метрів брудної води. Окрім того, через сильні пориви вітру відбулось падіння 5 дерев на території краю. Над їх розкрижуванням та усуненням з місця падіння працювали вогнеборці та рятувальники Мукачівщини, Берегівщини та Тячівщини. Наразі проїзд всіма автошляхами забезпечений у нормальному режимі, деревина розкрижована та усунена з місць їх падіння. Постраждалих чи загиблих внаслідок негоди немає. Порушник поранив ножем прикордонника Мукачівського загону, який без жодної подряпини повернувся з двох бойових ротацій із Донеччини. Житель закарпатського селища Буштина вирішив, що контрольні пости для всіх, крім нього. Кремезний 61-річний чоловік не виконав вимоги щодо зупинки та намагався втекти від правоохоронців. Коли його авто заблокували, він зачинився в салоні і почав крізь привідчинене вікно сперечатися з прикордонниками, називаючи їхні дії незаконними. Водночас водій намагався створити максимум дискомфорту іншим учасникам дорожнього руху, заблокував дорогу. Прикордонники намагалися затримати порушника, застосувавши фізичну силу та засоби, споряджені речовинами сльозогінної та дратівної дії. Попри це, водій не покинув салон автомобіля, а дістав ніж і постійно ним розмахував. Чоловік відмовлявся від допомоги медиків швидкої допомоги та спершу відмовлявся від води, яку пропонували прикордонники, адже вважав, що вона отруєна. Після майже тригодинного перебування на контрольному посту прикордонники, застосувавши фізичну силу та кайданки, все ж затримали кремезного чоловіка, який чинив супротив. На затриманого оформили адмінпротокол за порушення прикордонного режиму та злісну непокору прикордонникам. Пожежа у надвірній споруді сталася в селі Добробратово по вулиці Дружби. Власниця оселі не на камеру розповідає, під час грози вони почули вибух, вибігли на двір і побачили, що будівля, де зберігалося обладнання і зерно, вже горить. Ми стояли напроти блискавки, от так от звідти до того, 4 метри. Ми думали, що у нас удар. Я ж цікаво йди, подивився, чи ми не горимо. Дуже сильний удар такий, що я ще ніколи такий не бачила. Така блискавка, то хоч ми четверта хата далі, але то було дуже страшно. Світло вже потухло було і ударила молнія. І
почало горіти вшитко і все. Ну, так було. У дах споруди вдарила блискавка. Відтак вогонь поширився на розташований впритул свинарник і погрожував літній кухні. Свиню господарів рятували та разом із сусідами спробували стримати пожежу. Я прийшов, Сашка прийшов, і вся команда, що тут всі були. Ну, було десь чоловік, я вам скажу, около 20. Біглися тут, багато людей. А воду у нас тут свій колодязь, я чиряв воду, я сам чиряв воду, і тут є два колодязі, люди звідти носили, тут у первого сусіді і по другому. Все носили воду, поки пригарка не прийшов. Беріть відра, йдемо воду гасити. Ми вже прибігли, тут вже тільки людей було, машин, людей, то було дуже страшно. А то так горіло, що то, ну бачите самі, що то було. Згоріло що? Млини згорів, бетономішалка згоріла, зерно згоріло. Ну, усе принадлежності, які тільки генератор встигли витягнути, щоб мало встигли. Справу продовжили вогнеборці 10-ї та 11-ї державних пожежно-рятувальних частин міста Мукачево, які за 2 години повністю ліквідували загорання. У 22-й годині 45 хвилин локалізували загорання та майже о пів на першу ліквідували його остаточно. Що стало причиною загорання, а також загальну суму збитків, встановлять правоохоронці. Полум'я знищило крівлю на площі 60 квадратних метрів та частину домашнього майна. Наразі на місці події сусіди допомагають власникам розбирати погоріле майно. На Торунському перевалі горів вантажний МАН. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України в Закарпатській області. Надійшло повідомлення про загорання вантажного автомобіля за адресою Хуський район, Торунський перевал. Вогонь пошкодив відсік двигуна. Причину пожежі встановлюють. В Ужгороді розпочав роботу дводенний форум «Ветерани і громада. Пошук можливостей для реінтеграції». Його мета – обмін досвідом у впровадженні кращих практик реалізації державної ветеранської політики задля надання якісних соціальних послуг ветеранам та ветеранкам. Відкриваючи форум, заступник міністра у справах ветеранів України Руслан Приходько наголосив, що про проблеми ветеранів потрібно говорити із самими ветеранами. Необхідно будувати роботу з ними передусім на місцях, у громадах, де вони проживають. Звідти починається їх повернення до життя особистого і суспільного. За його словами, саме тому необхідна максимальна взаємодія між усіма міністерствами, регіональною владою, громадськими організаціями, аби забезпечити воїнам гідне життя після повернення з передової. 25 гривень за кілограм кавуна просять продавці Мукачева. На зеленому місцевому ринку торгових точок із соковитою ягодою не так багато. Конкуренції практично немає. Кожен має свого покупця. Кавун переважно зараз місцевий із Одеси. Так як на імпортний кавун ціна висока, то наш кавун зараз значно впала ціна, тому йде або Одеса, або місцевий. Люди купляють кавун, йдуть на пікнік, беруть кавун, ну так кожен день беруть. Кавун зараз іде як сезонний фрукт. А ціна його яка стартує? 25-30 гривень за кілограм. Більш, звісно, смачніший кавун одеський, ніж наш місцевий. Ну, у нас ще просто нема тих агрономів, як в Херсоні були, розумієте? Там же виводили руками спеціальні сорти. У нас, може, з кожним роком краще виведуть сорти. Все залежить від сорту кавуна. Кавун одеський, дуже смачний, солодкий. Ну, тепер приблизно 30 гривень за 1 кілограм. Це в роздріб. А оптова ціна приблизно десь 15-20 гривень. Я обираю по чопчику, і от сухенький має бути. І має бути вдавлений внутрі. Ну, по звуку. По звуку, а який звук має бути? Дзвінки. Поруч продають також по 25. Ну, в основному 30 гривень поки що. Не знаю, напевно ціна впаде. Продавці кажуть, мукачівці вже активно купують кавуни. Але є ті, хто боїться нітратів або просто звик починати сезон у серпні. Ще не купляла, я купую пізніше трошки. Ні, я чогось боюся, що вони ще зараз, я знаю, не такі солодкі, можливо, багато ще хімікатів у них. Я не знаю,
купую пізніше, в кінці серпня. Ну, найсмачніший херсонський, це зрозуміло, але буду обирати закарпатський пробувати, для того, щоб наш край піднімався. Перший раз в цьому році беру. Ну, як може бути український кавун несмачний? Я купляла вже одеський і херсонський. Ну, так сказали продавці. Смачний, ідеально солодкий, так як на сезон. Все файно. Щоб попрати солодкий та смачний кавун, продавці радять звернути увагу на зовнішню сторону кавуна. Вона має бути тьмяною. Це свідчить про те, що кавун стиглий. Якщо він блищить, його зірвало до того, як він дозрів. Крім того, якщо кавун має рівномірний колір, плід має бути однаковим за стилістю та смаком.